Шановні колеги, від імені правління нашої компанії я вас вітаю з нашим професійним святом, професійним працівникам нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. І так сталося, що це свято в нас сьогодні співпало з 60-річчям, ювілеєм нашого заводу. Це взагалі дуже приємно. 60 років – це півстоліття. Півстоліття ми, наші батьки, діди, працюють на те, аби в Україні не було дефіциту нафтопродуктів. Ви реально круті. Вам дуже велика дяка від мене особисто і від всієї всього правління компанії. Святом будьте здорові і щоб ви мені дійсно були здорові. Зараз важкі часи з здоров'ям, тому бережіть себе. Дякую. Шановні працівники заводу, шановні сивочолі ветерани, шановні гості, дозвольте привітати всіх з наступаючим професійним святом Дня працівників нафтої, газової та нафтопереробної промисловості та з відзначенням ювілею Долинського газопереробного заводу. Бажаю всім щастя, міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів у роботі, терпіння, Божого благословення на здоров'я, здоров'я, здоров'я в майбутньому. Ви знаєте, у державі багато професійних свят, налічується їх більше 50, але свято Дня працівників нафтої, газової, нафтопереробної промисловості – це особливе свято. Тому що ця галузь складає основу енергетичної безпеки держави, що в свою чергу є основою національної безпеки держави. І сьогодні, незважаючи на всі трудності сьогодення, визвані агресією північного сусіда, проблемами в промисловому виробництві держави, агропромисловому, комунальній сфері, місцевій інфраструктурі, недофінансування бюджетної сфери, освіти, медицини, культури, публічне акціонерне товариство «Укрнафта» і наш завод працює стабільно і поволі, по можливості нарощує виробництво. Так, за 8 місяців цього року нами вироблено продукції на 232 мільйони гривень. Виробництво скрапленого газу становить 11,5 тисячі тонн. Передано магістральні газопроводи нашої держави 167 мільйонів метрів кубічних газу. Це дало можливість сплатити до бюджету 12 мільйонів гривень, в тому числі до єдиного соціального внеску більше 14 мільйонів. І сьогодні, напередодні свята, я би хотів всім подякувати колективам Долинського виробництва, Пасічнянського виробництва, Бориславського за плідну працю. Зокрема, всім колективам компресорного цеху, переробного цеху, енергетичного господарства, пароводопостачання, лабораторії, всім сервісам, які обслуговують і забезпечують стабільну роботу нашого виробництва. Хочеться також подякувати нашим сусідам, газовидобувним управлінням «Долина Нафтогаз», «Борислав Нафтогаз», «Надвірна Нафтогаз», які забезпечують стабільно нашу сировиною. А також подякувати бізнес-підрозділу «Захід», Олегу Васильовичу, зокрема, за комунікабельну, стабільну управління нашими підрозділами, що дає можливість і сьогодні проводити це свято, а також в дальнішому забезпечити стабільну і нормальну роботу наших підрозділів на Заході. Ще раз святом вас, щастя, здоров'я, успіху, благополуччя.